Друзі, вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федорів. Мій сьогодні це Костянтин Криволап, авіаційний експерт і колишній інженер з випробувань конструкторського бюро Антона. Вітаю вас. Вітаю. Отже, давайте почнемо із свіжої інформації. Звісно, ми будемо говорити про F-16, те, що бачили українці в небі, але із найостаннішого, найцікавішого, це те, про що кажуть усі аналітики, що вночі нібито ракети ТАКАМС вдарили по позиціях ППО С-400 під Севастополем. В соцмережі пишуть, що могли знищити 4 пускові установки С-400, ну і, власне, повідомляють місцеві жителі про гучні звуки, вибухи, ну і взагалі таку яскраву бавовну. Як вам взагалі, пане Костянтине, ось такі темпи бавовни? Ну і стільки новин вже було, що стільки всього знищено, тоді таке важливе запитання, а скільки ще там тих установок і взагалі всього є на території Криму, що так довго треба працювати над цим всім? Ну, С-300 і С-400 їх наштампували дуже величезну кількість, особливо С-300, потім її модернізували стільки років. Тобто оцього морлоху, оцього металолому, його багато, але те, що він міг щось виконувати, ну це останні моделі С-300 і С-400, вони там ще щось вони можуть спіймати. Але от балістику вони ловити не можуть, і для цього ж було і створено ці комплекси С-500. І там вперше Росія визнала, що балістичну ракету треба збивати спеціальною ракетою, не тією самою, якою ти збиваєш інші літаючі цілі. І С-500 теж щось себе не показав, не бачу я ніяких повідомлень, що С-500 там щось назбивав. Що я можу сказати, що мене ця вся ситуація з збиттям, вона не дивує, тому що це повинно йти своїм шляхом, це стратегічна наша задача знищення ППО. Тому що без знищення ППО ми ті ж самі F-16 не зможемо нормальним чином застосовувати, тому що якщо ти влітаєш в зону виявлення ППО противника, то ти під ударом, ти хочеш, ти того не хочеш, чи є в тебе там якісь захисні механізми, там захисні прилади, там ти ті ж самі теплові ловушки, той же самий РЕБ, який може подавляти ці станції. Ну, якщо вона є, то вона є, і це небезпечно для тебе. Тому не варто себе, ми і так багато в нашому житті ризику, не варто себе підставляти ще додатково. Тому ми їх знищували, знищуємо, буде знищувати, і якщо буде там щось нове там привозити, а нового вже нема. От розумієте, нового вже нема. Все, що було нове, вони спочатку вкинули, а потім, коли зрозуміли, що воно скінчилося, почали тягнути, більш підстаркувати. Там величезна кількість цих С-300 різних модифікацій. І коли вони потягнули, зрозуміли, що старе не працює, витягнули все останнє, що було нове, відносно нове, і воно скінчилося. Ну, тобто, там проблема з цим є. Хотілося запитати, звісно, чи встигаємо ми ось ці проблеми приборкати до прибуття F-16, але за даними українців, вони вже в нашому небі. Напевне, також бачили ось ці світлини, де стверджують, що все, F-16 вже десь там над Львівщиною. Покажу зараз ближче, також, щоб було краще видно. Пане Костянтине, ну, мабуть, професійним оком, звісно, можна якось помітити, але от чи можна дійсно довіряти ось таким твердженням українцям, що ось, це саме він? Ну, по-перше, фотошопом у нас не всі володіють, але я трохи в цьому розуміюсь, да? Це перше. По-друге, щоб була зрозуміла моя позиція, я не вступаю в цю гонку з відображенням ситуації з F-16, а що вони дадуть на лінії фронту, а що там буде таке далі. Для мене це значення має зовсім інше. Перше, це величезна перемога, те, що після 2 років волання закрити нам наше небо, почалась якась конкретна дія. Чи то дія 6 літаків, чи то 20 літаків. Це все не має значення, тому що процес почався. І потенціал цей буде постійно зростати, він не може зменшуватися. От у Росії все зменшується, а у нас тільки росте. І оце ми зараз будемо з вами спостерігати, як будуть створюватися повітряні сили України. Оце важливо. А застосування F-16 від участі там
в якихось парадах до знищення, дуже суттєвого знищення супротивника там, з того боку його техніки, його особливого складу, ну і так до підписання акту капітуляції на руїнах Кремля, як хоче Корчинський. Ну щось таке, розумієте? Тому ці шість літаків, що вони можуть зробити? Ми можемо сказати про те, що вони щось можуть зробити, коли ми будемо знати, який там стоїть радар, які ракети нам надають американці, чи надають вони взагалі нам якісь ракети, чи вони нам дають тільки бомби, щоб ми на цих бомбах якось там джедами, джелезбі, щоб ми їх там якось скидали туди. Чи нам дадуть які ракети, які дозволяють збивати тільки шахеди, і радари будуть на 120 кілометрів, які дозволяють там тільки відловлювати там крилаті ракети і бити по ним ракетами Астрам, ну, середнього, верніше, малого радіусу дії, там до 40 кілометрів десь там, може, десь так. Тобто зараз оці всі розмови, вони тільки про те, що ми перемогли, оце головне. Паніка, там вражки, це дуже чудово. Там, якщо порахувати все, що вони пишуть і показують, що воно залітало там із Румунії, із Польщі, і як воно над Одесою там пролітало без знаків приналежності до якоїсь країни, там без опознавальних знаків. І якщо це все порахувати, то в мене таке враження, що там буде 128 літаків, які просив Зеленський для безпеки нашого повітряного простору. Поки що всі розмови, а багато, небагато літаків. Є конкретна інформація, що, судячи з цього, у нас буде 20 пілотів. Ну, це не те, що офіційна інформація, та інформація, яку не спростовували, інформація, яка надходила з різних джерел. Те, що у нас 8 пілотів закінчують навчання в Данії, в серпні, в вересні 12 закінчують в Аризоні, і це наш пілотний парк, да? Пілотний ресурс. Пілотний ресурс тих умовах, які у нас є, нам треба ці літаки ганяти по аеродромах, ганяти з аеродрома на аеродром, перевозити з одного укриття в інше укриття, різні режими праці пілотів, там може бути чергування в повітрі, чергування на аеродромі, чергування на борту, це різні програми, тому я думаю, що співвідношення пілотів до літаків повинно бути, ну, десь не менш ніж два, більш ніж два, ну, виходить у нас трохи менше. Тому що я думаю, що ми до кінця року отримуємо все ж таки, там може бути і 20 літаків, але за кількості пілотів ми нормально обслуговувати зможемо тільки 12. І оці 12, вони зайдуть, мабуть, двома чергами, і їх будуть обслуговувати оці 20 наших пілотів. Головна проблема, я вам скажу, в подальшому не стільки в літаках. 128 літаків – це не головна проблема. Вони є, фізично вони є, країни їх закінчують ними користуватися, виводять їх з свого штатного розкладу, купують F-35, їх F-35 виробляють 150 на рік. От рахуйте, от заміна 150 F-35, грубо кажучи, заміняється 150 F-16. Да? От 150 F-16, вони кожного року будуть виходити. Як їх там покупати, чи нам будуть їх передавати як військову допомогу? Це все інше питання. Це питання майбутнього, вони вже зараз там фахівцями вирішуються. Але головне те, що в цьому проблеми нема. Є проблема в навчанні. Коли ми попросили наших 30 пілотів навчити на американських базах, там три бази. Дві в Аризоні, одна в Техасі. Ці бази кожного року випускають по 700 тисяч пілотів, саме F-16, по всьому світу. І просив президент, просили наші парламентарі. Зверталися до і нас підтримали американські сенатори, конгресмени, зверталися там до Байдена, до Пентагону. Нам відповіли: та ви що, у нас 30, та ні, та ви що, без черги, та не можна, ну щось ви таке, якесь хуліганство. Не можна так. І мені в цей час стало дуже сумно, тому що
Ну, вони кажуть, що ми до 30-го року, у нас нема там ніякої там дірки в цій черзі, ми не зможемо вас навчати. Тому єдина надія на ту школу, яку відкрили в листопаді минулого року в Румунії, в Флотешті, і було десь тиждень тому повідомлення, що перша група румунських пілотів закінчила навчання в цій школі. І от я дуже сподіваюся, да, і було ще повідомлення раніше, що чи то 5, чи то 6 літаків Нідерланди відправили в цю школу для навчання саме українських пілотів. І я дуже сподіваюся, що ми зараз почнемо, оця перша група, про яку ми заявляли, 30 пілотів, які ми здатні зняти з бойової роботи, це не дуже простий варіант. І туди будуть направляти. І нам треба дуже серйозно займатися зараз підготовкою наступних груп пілотів, технічних фахівців. Я думаю, тут зараз у нас буде така дуже напружена ситуація саме по пілотам. Тому по пілотам і по технічному персоналу. Тому 128 літаків – це не саме головна проблема. Це президент давить на наших партнерів, щоб вони просто віддали, тому що вони їх будуть, ну куди вони? Вони будуть утилізуватися, да? Вони будуть передаватися там з однієї більш розвинутої країни, менш розвинутої. Ну, щось там будуть намагатися якісь гроші там з цього вилучити. Але F-16 не сама дорога машина. Якщо його порівняти з F-35, то це, ну, новий F-16, там десь 50 мільйонів, там, може там в яких там наврочених версіях, може буде трохи більше вартувати. Але це не проблема. Проблема – люди. Ну, і вже заявили на Росії, що вони будуть збивати усі винищувачі. От цікаво, це така заява більш політична, щоб підняти бойовий дух своїм воякам, так, як то кажуть, щоб не сильно розчаровувались. Тому що, якщо дивитися пропагандистські канали, особливо там Скабєєва, вона вже каже, що F-16 саме для того прибуває, щоб уразити Кримський міст. А що, Кримський міст більш ніякими засобами неможливо уразити, скажімо так. От ця паніка, про що вона говорить? Будемо збивати F-16 для Кримського мосту. Це якісь їхні фантазії, так розумію, правильно? Та я дивуюсь, що вони взагалі ще не позбивали всі F-16. Оті, що залітали через Крим, Польщу, Румунію, вони ж там бачили, як вони залітають. І там були такі повідомлення, що російські радари відмітили проліт там на таку відстань там літаків F-16, сигнатуру ні з чим переплутати неможливо і таке інше. І що їх там вже позалітало. Тобто вони його різним чином бачили. І я дивлюсь, що як вони бачили, чого ж не позбивали. Ну це таке. У них же ракети на 400 кілометрів б'ють. А якщо взяти так в конкретних точках, там зробити атаку там 135-ми, Су-57-ми, ракети, яких там дуже далеко літають. Ну, можна було б вже і позбувати, я не знаю, чого вони позбували. Те, що стосується Кримського мосту, десь пару місяців тому мене запитали в одному з ефірів, коли буде знищений Кримський міст. І я тоді з повною відповідальністю, це, ну, з повною відповідальністю відповів, що Кримський міст буде порушений тоді, коли буде прийнято рішення про його руйнування. Точка. Все. Тому з F-16, без F-16, з морськими дронами, з ракетами Атакамс, без ракет Атакамс, чи то буде там у нас ці німецькі Таурас, чи не буде, він буде знищений. Тоді, коли буде прийнято рішення про його знищення. Оце таке питання. І це важливо. Щодо взагалі бавовни на території Росії, ми бачимо, що наші безпілотники сьогодні виконують фактично функцію тих ракет, якими ми теоретично могли би так західними десь там вражати російські аеродроми і тому подібне. Все ж таки, чи достатньо взагалі з нас тих наявних сил, зважаючи на те, на шалений розвиток України у цьому плані? Сьогодні світова спільнота, світ за нами спостерігає, тому що і морські дрони взагалі нас роблять неможливе. Але от зупинимось на російських аеродромах. Чому так сильно, скажімо так, наші західні партнери бояться їх уражати? Так, тому що, ну, очевидно, недостатньо тих дронів, хай це буде рій дронів, щоб так досить добре справитись з тими літаками, які своєю чергою летять на Україну і нищать українців. Я вже досить довгий час всі події розглядаю з критерію
От я зайняв, я не радник президента Байдена з питань національної безпеки, я не Селіван, але я іноді таку інтелектуальну гру граю, я займаю його позицію. І коли я займаю його позицію, я розумію все, що навколо там може бути, є чи колись було. От якщо з цієї позиції розглядати, то людина, яка дуже добре виконує свої функції, дуже серйозно, скрупульозно, настирливо відноситься до виконання своїх ідей, наданих завдань і таке інше, от з цієї позиції, якщо розглядати, то все стає зрозумілим. Да? Менеджмент ескалації, як їм керувати? От тільки шведи кричать: українці, беріть гріпини, у нас прапори одного кольору, там не дуже важко перефарбувати там ці ознаки на літаках, забирайте гріпини і давайте там лупендити по цій Росії, треба з цим щось робити, щось закінчувати. Тут я, як Джейк Селіван, кажу: стоп, які гріпини? У мене не буде там ніякого менеджменту ескалації, якщо ви будете там бити по Росії, а от він не витримає і натисне червону кнопку. Не хоче, не можна таке робити. І шведи кажуть: ну, ладно, хлопці, тоді спочатку там приймайте свої F-16, а потім займемося гріпеном. Нам гріпи не потрібні, тому що вони будуть таскати ті ракети, які нам не можуть надати американці. Ті ж самі ракети Storm Shadow, Scalp не можуть брати на себе F-16, вони беруть тільки американську зброю. А ракета JASSM, там 158 AGM, вона по функціоналу, вона не така, і по системі наведення, вона не така серйозна, така крута, як Scalp і Storm Shadow. Далі, тільки шведи кажуть: а ми вам дамо літак Saab-340, чудовий літак, він там бачить на 450 кілометрів і буде все вам повідомляти про весь повітряний простір. І слабенькі радари бельгійські не будуть мати значення такого вирішального. Давайте, беріть наш Saab-340, все буде гарно, він нормально працює, там екіпаж, два пілоти у вас є, пілоти, які літали на Saab-340. Оператори, 4 людини на літаку, візьмемо там 16 людей, навчимо, буде у вас там 2 повні зміни з замінами, все буде добре, давайте. Ми кажемо: о, чудово! І всі підіймаються, кричати: о, Saab-340, о, шведи! І тут я, як Джейк Селіван, кажу: стоп. А якщо ви там почнете оце витворяти, то може Путін це сприйме як ескалацію? Ні, не можна. І тут починається розмова: а навіщо українцям 2 літака? Ну, тому що працювати треба 2 літаками. Вибачте. Далі, якщо дивитися ті дистанції, які нам дали, дозволили бити, поки весь світ не казав, що дайте можливість українцям, це ж неможливо захищати свою територію, якщо ти стоїш за зв'язаними руками, з пов'язаними глазами, кайданки на ногах. В тебе стріляють, а ти стріляти не можеш. І от уже коли доперли вже так до того, ну ладно, ну 100 кілометрів бійте. А що таке 100 кілометрів? Та це фактично нічого. Це от якщо хоча б там 300 кілометрів там кажуть, ну це теж не дуже велико, тому що не дуже багато. Тому що Іскандер, балістичний Іскандер, б'є майже 500 кілометрів. Тобто, якщо він буде стояти на 300 кілометрів, то все, що в нас знаходиться за 200 кілометрами, воно все в зоні ураження. А якщо так подивитися, то цієї дистанції вистачає, щоб по всім нашим основним містам бити. Там залишається тільки в центрі України, там частина, до якої вони в цьому разі будуть не доставати. Що це? Якщо дивитися на це з точки зору менеджмент та ескалація Селівана, то абсолютно зрозуміле рішення. Тільки 100 кілометрів. Да? Коли британці кажуть: якщо у вас вже на озброєння знаходяться наші ракети Storm Shadow, то це вже не наші ракети, це вже ваші ракети. Пам'ятаєте, як там в старому фільмі, це вже не твій зуб, це мій зуб, там, коли розбираються бандити там в камері про золотий зуб, він каже: це вже не твій зуб, це вже мій зуб. Ну так от, ракети Storm Shadow, це вже не наші ракети, це вже ваші ракети. Де хочете, там і бійте. Крим бійте, Росію, Рефію бійте, де хочете.
А Джейк Саліван каже, що, що, що немо, такого не може бути. Ну, стоять мовчати, тут вам не, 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 здесь вам не тут, він каже, да? Ну, і так далі. Якщо з цієї позиції розглядати, то все зрозуміло. Да? І, також є, да, да. Да, скажіть, будь ласка. Ну, також ще одне важливе питання. Не можу таких точних цифр знайти щодо справ стану і літакопадів в Російській Федерації, але таких новин просто безліч. Падають і пасажирські літаки, і якісь джети, і, власне, це все відбувається на тлі санкцій. Як би там не казали, що вони, можливо, працюють, не працюють, але проблеми дійсно є, багато технічних проблем. Стан авіації взагалі Російської Федерації, чи можливо нам сьогодні звідси оцінити? Цивільна авіація чи авіація взагалі? Давайте взагалі, а потім, звісно, можна буде це питання розділити військово і цивільно. Значить, ну, так, сегментально. Перший сегмент військової авіації. По стратегам ситуація катастрофічна, тому що ресурси стратегії, а стратегія – це два літака, це Ту-95 МС, Ту-160. Ту-95 МСів залишилось там на рівні 20-22 штук, тому що, якщо ми подивимося в цих повітряних атаках, більше там, ніж 12. От була потужна атака, найбільша кількість була 20 літаків, було 29 грудня. Потім вони зменшували, потім вони дійшли до цифри 15 літаків, потім ще 3 додали з Дальнього Сходу, і щось там залишилось, кілька машин на Дальньому Сході, і це все є, що тут є по Ту-95 МС. Те, що є по Ту-160, там взагалі вони почали зараз там, намагаються щось їх підіймати в воздух, якісь тренувальні польоти роблять, але треба розуміти, що ті пілоти, які починали на них літати, коли їх вже перестали виробляти, оце покоління, воно вже скінчилося, воно вже пенсіонери, да? І зараз фактично навчають тих пілотів, які на них ніколи не літали. А там засоби керування, кнопки, що ці перемикачі, екранчики, вони ще з часів, ну, мінус 50 років, да? Ну, тобто це дуже... дуже така серйозна проблема. Я думаю, я дуже багато зараз повідомлюю, що вони підіймають в повітря Ту-160 для тренувальних польотів. І я не можу нічого придумати, крім того, що у них закінчуються можливості по Ту-95. Те, що вони там виходять на сверхзвук, що вони там літають, ну, може, вони таким чином якось НАТО загрожують, що ми зараз цю Ту-160-ту тушу розгонимо, і там будемо з крилатими ракетами Х-101, які в дозвукових швидкостях літають, будемо вас там бити. Ну, така собі ідея, знаєте, так не дуже логічна. Далі, вони, да, Ту-22 М-3, це літак не відноситься до стратегічної авіації, він відноситься просто до дальньої авіації, тому що він має обмежений радіус дії. І по Ту-22 М-3, якщо їх там на початку бойових дій було, гарячої фази бойових дій, там по бухгалтерському обліку було 60 машин, зараз їх там залишилося 27, зараз ми ще там трохи побили, покоцали. Тобто зараз на рівні там 23-24 машини. Ну, це не флотілія, це дві ескадрилі і все. Далі, вони там розробляли спеціальний проект, був перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації. І вони вирішили, що вони спочатку там до 25-го року зроблять прототип, що вони там до 30-го почнуть серійне виробництво і замінять весь парк Ту-95-х, Ту-160-х. І там щось 70 з чим-то, я не пам'ятаю точно, ще 72 машини, чи що вони там збиралися виробляти, все вже розписали, потім ще на 5 років перенесли, потім ще перенесли, потім вирішили, що так, як воно переноситься, треба щось зробити, давайте будемо модернізувати Ту-160-й, взяли з 3 літаків, пообдирали дюраль, причепили новий дюраль, посадили Путіна, підняли в повітря на невеличкій висоті, політали, посадили,
сказали, все гаразд, пропагандистський ролик зняли, рейтинг Путіна перед виборами це ще було, підняли, все гаразд, все. От з того часу нічого про цей 160-й не чутно. Це те, що стосується стратегічної авіації, те, що стосується тактичної авіації. Основне виробництво – це Су-34-Су-35. Їх виробляють десь по 2-4 машини на рік. Раніше вони могли виробляти цих машин, там були рекордні там 16-18 машин на рік. В частину цього всього парку вони експортували, особливо те, що стосується винищувачів Су-35, вони їх втюхали. І зараз, мабуть, будуть там думати, як їх забирати. Тому що в тих бойових діях, які зараз є, їм дуже скоро буде не вистачати саме цього парку. Частину ми знищуємо. Там можу збрехати, але як зовсім недавно там рахував, коли це був літак-опад, то там Су-34-х у них на озброєнні залишилось десь близько 60 плюс машин, 65 чи 68. А це ж не як танк, це ж якщо ти його підбив, то ти його підбив, там він вже більше не літає. А танк ще можна відремонтувати. Далі. Те, що стосується Су-35-х, їх там трохи більше, ми їх там трохи менше позбивали, але вони там частину того, що виробили, вони відправили на експорт. Су-30СМ, вони взагалі, ну наскільки, може я там десь помиляюсь, але вони взагалі перестали виробляти, тому що ну нема сенсу, якщо в тебе є Су-35. Су-57-й вундервафля п'ятого покоління нібито, п'ятого покоління немає і близько, радіопомітність така, що ну, вона значно менша, ніж F-16, вона дуже висока, з двигунами проблеми, з керуванням двигунів проблеми, ну, тобто ці двигуни L-51 хворіє трохи, вибачте, вони ніяк не можуть довести до ладу. Це те, що стосується тактичної авіації. Те, що стосується всього гелікоптерного парку, там великі проблеми з двигунами. Основним двигуном був наш український мотор-січерський ТВ-317. Зараз вони збираються на клімовському двигуну зробити всю свою гвинтокрильну авіацію. Вони нібито збільшили йому потужність, нібито вони там газогенераторну частину якось переробили, нібито вони там щось модернізували, але так, щоб воно запрацювало, воно не працює. Вони модифікацію такого двигуна вони хотіли втулити там в цілий ряд своїх літаків, які повинні були там бути вінтовентиляторні. І там теж цей двигун не йде, і у них все це по цивільній авіації стоїть. Та, яка розраховувала саме на ці двигуни. Тобто з двигунами там дуже велика проблема. І проблема з двигунами, вона не тільки там в цивільній авіації, вона ну, взагалі в всій авіації. А сучасні двигуни, це перший показник, це температура на турбіні, температура лопаток на турбіні. І це ступінь стиснення потоку в компресорі. Це два головних параметри. Так от, росіяни вже відстають не на 10, не на 15%, а вже там по деяким параметрам воно вже там завалюється. Ну, тобто, по цим параметрам вони зупинились десь на рівні Радянського Союзу. General Electric, Rolls-Royce, Pratt & Whitney, вони пішли далі. І там дуже серйозні цифри цього піка, ступені зжаття компресора, а у росіян воно як було, там і було. А це відповідно вся металургія, всі сплави, все що завгодно, все, що пов'язано з технологією. Взагалі, авіаційне моторобудування – це вершина машинобудування. От я завжди так кажу, мене всі розуміють, не можу там суперечити. Далі, те, що стосується цивільної авіації. Вони там почали розвивати парк на основі пернський двигатель. Пернський двигун там 8-ма модель, більш-менш вони там щось зробили. 8, це 8 тонн тяги. Д-14, у них там на іспитах і щось вони там не розуміють, що з цим робити. І вони його все досліджують, але ніяк не можуть довести.
І остання модернізація, вернее, не модернізація, а розробка, те, що вони хочуть зробити для того, щоб цей двигун встановити на наші Руслани. Тому що транспортної авіації в серйозному сенсі цього питання вже ну майже нема, тому що потреби Міноборони повинні були в основному задовольняти 39 Ан-124, які виробляли там в Ульяновську на Аеростарі. Але в зв'язку з тим, що Д-18 двигун український ми перестали туди поставляти, то вся ця програма по Ан-124 закрилася. І зараз з цих 39 літаків, якщо не помиляюсь, чи то 12, чи то 13 ще щось можуть робити, але їх там значною мірою там якимось чином перевели чи передали на комерційну структуру Волга-Дніпро. І зараз ці 12 чи то 13 літаків, вони арештовані по всьому світу, один з них там в Канаді стоїть. І я кажу, що дайте нам ці літаки, ми там все зробимо, що треба зробити, будемо літати, будемо гроші заробляти, війська НАТО будемо перевозити, всі грузи будемо перевозити. Ну дайте, віддайте нам ці літаки, це ж наші літаки. Потім порахуємо, коли будуть платити репарації. Оце те, що стосується, так по цьому двигуну ПД-35, там взагалі там просто дира, там просто гроші там літають, але там нічого не може бути. Що я, тепер те, що стосується взагалі цивільної авіації. На 22-й рік у них по бухгалтерському обліку було десь 1500 літаків, фактично було десь 1200. З тих 1200, якщо не помиляюсь, близько 800 були Boeing Airbus, з яких вони десь 70 машин все ж таки викупили залізниковими обов'язками, зобов'язаними, і тому що там суди були дуже серйозні, там і вони фактично на них не могли літати. А інші там залишилось десь близько 450-500 машин, на яких ще можна літати. Але в них усіх закінчується не тільки там термін регламентних робіт, але й термін програмного забезпечення. А сучасний пасажирський літак без програмного забезпечення чогось літати не хоче. Вони там намагаються щось зламати, вони намагаються щось своє написати. Це ну фактично неможливо. Тому я так прогнозую, що дуже скоро почнуться всі відмови там великої кількості, які від авіаційних там пригод приведуть до авіаційних катастроф, тобто з жертвами. Не кровожадний, але просто реально оцінюю, тому що знаю так, як робиться це, не те, що як робиться статистика, а як статистика відображає фізичні події, як велика кількість помилок, відмов, до чого вона приводить. І це не парабола, це експонента. Це я добре розумію, тому що мене цьому навчали. Да? Далі. У них дуже великі проблеми з авіаційним сполученням, те, що стосується там далеких районів. І там взагалі швах, там вони на кукурузниках літають, на Л-410 літають. Там кукурузники, там ще його можна в полі зібрати-розібрати. Там самий чудовий двигун, якщо його не поміняли, там АШ-82 або АШ-62Р. Це унікальні двигуни, це вершина поршневого двигунобудування. Це така лялечка. Але це теж закінчується. В Л-410 там, якщо не помиляюсь, шведські двигуни стояли, які не поставляються і до яких не додаються запчастини. Ну, тобто по всім позиціям повний швах. І вони зараз вже, вони минулого року почали кричати, а зараз вже починається гвалт. Авіакомпанії починають відмовлятися від цих аербасів і боїнгів, тому що відмови, затримки в аеропортах. Люди кричать, бунтують, і там я дуже люблю читати їх там канал Шот, тому що там таке пишуть, що просто не треба дивитися квартал 95-й, да? І там такі ступені дебілізму там іноді зустрічається.
Ну, взагалі там відображаються всі події, там як Чукча, що чує, то і поє. І там от так воно і йде, що щоб десь щось произошло, там воно відображається. Тому там цікаво буває. Так от вони пишуть про те, що люди дуже незадоволені, вони не хочуть виконувати ці всі пасажири, компанії не хочуть пасажироперевезення виконувати, тому що, перше, підіймають ціни на квитки, люди не перестають їздити менше, але видушують все, що можна за ці гроші. І об'єм пасажироперевезень зменшився, він спочатку збільшився порівняно з ковідними роками, а потім він впав, і він вже менше, ніж ковідний період. Ну, тобто, там десь півроку чи рік тому мене Болсан запитав, яке майбутнє російської авіації, я відповів чесно і конкретно, майбутнього російської цивільної авіації нема. Отак. Ідеально. Ну і власне нас влаштовує все, що буде не так на Російській Федерації, тому що цілком ми, українці, впевнені, що заслужили вони набагато більше. Сьогодні війна проти України. Звісно, хотілося б, щоб в них було менше засобів. Це що стосується цивільної авіації, щоб заробляти гроші, адже ми розуміємо, що це все грошооборот, який дійсно вони отримують у зв'язку з різними авіакомпаніями. Ну а що стосується, звісно, авіації, яка сьогодні бомбить Україну, українців, то бажаємо якнайшвидше дійсно мати крах у цій сфері. Дякую вам, пане Костянтине, за таку важливу розповідь і за цікаву розмову у таких деталях. Дякую вам.